У другий день Пасхи у парку імені Шевченка раділи свято Великодня. Славили Ісуса Христа та дякували Господові за дарунок вічного спасіння. 18-й рік поспіль цього дня збираються воєдино прихожани Житомирського обласного управління Союзу вільних церков Євангельської віри України, аби молитвами, подячними піснями та віршами попросити Божого благословення і ласки, аби таким самим миром, яким наповнене його серцем, Всевишній обдарував Україну та вселив у серце кожного на землі. І начебто далеко не вперше єднаються вони усі разом на найвеличніше зі свят. Та хіба можна звикнути до Христової жертви на Голгофі? Смерті в ім'я вічного життя. За кілька місяців до світлого свята Пасхи Господньої вже діти починають готуватись, вони хвилюються. І найбільше, що хвилює завжди дітей, це погода. І вони завжди щиро моляться, просять Бога, щоб Бог дав гарну погоду, щоб Бог допоміг їм вивчити свої віршики, пісні і так далі. Але не тільки діти, їх батьки, їх родини і взагалі люди, які відвідують євангельські церкви, вони також усі моляться щонеділі за те, щоб Господь благословив. І говорячи про свято Господньої Пасхи, хочеться сказати, що всі люди, не тільки євангельських церков, але всіх церков, всі люди, які вірують в Ісуса Христа, вони завжди з трепетом чекають цього свята. Бо Воскресіння Христа – це залог нашого спасіння. Бо Воскресіння Христа – це гарантія того, що Христос забере нас до себе. Вони теж мешкають і підростають у Божій церкві. І теж воліють славити Ісуса, заявляють зі сцени маленькі юні учасники фестивалю. Не шукати Господа серед мертвих, закликає дітвора. Печера ж бо порожня навіки. Живе Христос у сонцесяєнім небеснім царстві. Прокидайтеся, стомлені люди, нині день благодаті настав, тож виходьте і радісно будем прославляти Ісуса Христа. Христос воскрес, нам є надія! Христос воскрес, земля радіє! Христос воскрес, всі Божі діти несуть цю радість по всьому світу. Аби рівним був твій шлях, пусти до серця Бога, співають маленькі віряни. А віряни-дорослі нагадують, як не намагається людство на землі принести мир та порядок до свого життя, а нічого з того не виходить. І лише йому одному це під силу, тому, чиє ім'я – любов. Хотів би звернутися до всіх бердичівлян, до всіх гостей, до всіх, хто нас буде бачити і чути, і побажати в ці дні світлого Христового Воскресіння Божої ласки, Божої милості, Божої благодаті для кожного із вас.